показники довкілля, зміни клімату і не тільки. Сьогодні говоримо у програмі «Громадський контроль». Я вітаю глядачів М-студіо. Про все це і не тільки нам сьогодні розкаже директор Закарпатського обласного центру з гідрометеорології Василь Манічук. Вітаю вас, Василю Миколайовичу. Доброго дня. Цього року температура повітря одразу в кількох містах Закарпаття показала рекордні показники. Розкажіть, де саме, з чим це пов'язано? Ну і чи можна вважати таку високу температуру аномальним явищем? Щодо рекордів, які ми спостерігали вже в цьому місяці, дійсно ми перевищили історичні значення для певних окремих днів і певних пунктів. В основному це рівнинна частина території Закарпаття, але необхідно відмітити, що навіть на високогір'ї, на горі Плаю, висота 1300 метрів, ми зафіксували теж один день історичний рекорд перевищення. Тому можна зазначити, що високі температури спостерігалися майже по всьому Закарпаттю. Це перша половина травня, період з 13 по 16 червня спостерігалися температури, які перевищили історичні рекорди на 1,2 градуси Цельсія. Ми зафіксували більше 33 градусів, хоча до цього спостерігалися температури 32 і навіть менше. Повжду безпосередньо побиті рекорди, наблизилися берегу, вогуст по максимальним температурам. Але загалом необхідно відмітити, що друга декада червня загалом була найтеплішою за всю історію спостережень. Тобто це є своєрідний теж рекорд, що сама декада, от проміжок 10 днів, він був найтеплішим за історію спостережень. Чи є це аномалією? Ми спостерігаємо досить таки високі температури останні років 15. Ми б'ємо рекорди постійно. Майже кожен рік ми спостерігаємо такі перевищення та якихось історичних рівнів температури. Ну, що сказати, аномалія, мабуть, загалом цього десятиріччя, можна так казати, що 2000-ні роки і вже навіть початок, середина з 2005 року орієнтовно, вже досить таки високі температури спостерігаються, зими досить таки теплі, і це свого таким, скажімо, є знаком, що ми в такому теплому секторі історичному відбуваємо зараз пік історичних температур. Найхолодніший період у нас за період спостережень – це 70-80-ті роки. Досить таки високі температури були в 40-х-50-х роках. І зараз така циклічність, фактично спостерігається друга хвиля тепла за нашу історію спостережень, і ми знаходимося зараз на піці. Чи є це аномалією? Можливо, це циклічність, а можливо, все-таки ця циклічність не зупиниться, і ми з вами будемо спостерігати в 2020-х роках, будемо спостерігати продовження росту температури, і це вже стане дуже навіть небезпечною, воно вийде за межі тих нормальних розмірів циклічності. Ми б'ємо рекорди з вами, але треба розуміти, що те, що ми спостерігаємо 70-80 років, ну, деякі станції по Україні мають ряд спостережень 150 років, це не є таким тривалим періодом в геологічній історії планети. Клімат формувався мільярди років, і коли ми говоримо про те, що от ми щось зафіксували, то це тільки фіксація факту того, що діапазон можливих температур, він розширився від максимальної до мінімальної температури. Це не є ще абсолютно аномалією, але тенденція до росту температури продовжується. У травні Закарпатці пережили черговий паводок. Люди зазнали значних збитків. Чи можна було його уникнути і чому знову Закарпаття опинилося в епіцентрі негоди? Ну, щодо паводку, необхідно все-таки нам зрозуміти, що ми живемо в паводконебезпечному регіоні.
повинні навчитися з цим жити, не боротися з цим, а приймати це як природнє явище. Якоюсь мірою ми самі винні в тому, що ми спробуємо цей процес брати в свої руки і вважаємо, що ми здатні на це. Наші діди ніколи не будувалися там, де зазвичай піднімається річка, вели обмежене сільське господарство в цих зонах, тому що розуміли, що це є природне явище. На жаль, ми вважаємо, що ми здатні на те, щоб вплинути в повній мірі, забезпечити безпеку, і цим зараз розплачуємося. Розплачуються окремі люди, звичайно. Ми можемо тільки сказати те, що найбільшого паводка в історії ми ще з вами не бачили. Ми завжди з вами будемо залишатися в зоні ризику. Клімат дуже сильно змінюється. Наразі все частіше стають такі небезпечні прояви, як дуже локальні, сильні зливові дощі, які по факту ми раніше з вами майже не спостерігали. Це зараз може спостерігати вся Європа, Україна, навіть рівнина, територія України отримує такі зливові дощі, які призводять до локальних підтоплень. Проблеми, які у нас відбувалися на окремих річках, дійсно були пов'язані з такими зливими дощами інтенсивними. А якщо говорити безпосередньо про Боржаву, про велику досить річку, то тут підняття рівня води у нас відбувається щорічно 3-4 рази на рік. Ми піднімаємо рівень води до заплави. На жаль, вона виходить на заплаву і підтоплює сільгоспугіддя. А от останні роки навіть ми бачимо підтоплення досить таки значні населених пунктів. Це пов'язано з змінами, скоріш за все, морфологічними все-таки в заплавах та руслах річок. Це проблема, яку, в принципі, можна би було спробувати на неї впливати. А ось локальні підтоплення, те, що ми бачимо в багатьох містах, населених пунктах Закарпаття та в цілому Європи, це пов'язано вже з змінами клімату. Такі сильні, інтенсивні зливові дощі, і навіть з градом, це в сучасності, це тенденція до таких глобальних змін клімату. На жаль, ми сьогодні вже можемо говорити ствердно про те, що формування торнадо на нашому континенті – це є вже правилом, а не виключенням, що випадіння граду майже в 30% проходження грозових явищ – це дуже висока ймовірність. Раніше це було, скажімо, виключення, зараз це досить таки вже строге правило. Ми повинні завжди бути готові, і це створює для нас, для нашого населення, створює додаткові ризики. Щодо змін клімату, повинні розуміти, що ми не повинні обов'язково очікувати чогось глобального такого. Там кожен спостерігає у себе вдома такі елементарні, прості речі, як зміна рослинності. Так, бачимо, що починає виноград доспівати в тих місцях, де раніше він не доспівав. Починають рости помідори, огірки в горах, де раніше люди навіть не пробували цього робити, хоча сорти залишилися ті ж самі. Ми бачимо, що комахи, ті, які раніше не були в горах, вони з'являються. Це все є наслідком, все-таки таким масивним наслідком змін клімату. Можливо, це знову ж таки є тимчасовим і пов'язано з циклічністю, але воно досить тривалий вже період у нас затрималося, вже більше 10 років ми спостерігаємо це явище. Щодо того, наскільки людина до цього приклала руку, однозначно ми з вами можемо сказати, що ми змінилися, наше життя стало інше. Ніхто не хоче, наприклад,
мати туалет на вулиці, всі хочуть мати туалет вдома, стиральні машинки. І це все зміна, яка призводить до дисбалансу в природі. Ми витягуємо фактично з водоносного горизонту воду, яка накопичувалася тисячі років в ґрунті, і переводимо її в поверхневий стік. Ця вода дуже швидко, ну, наприклад, в Закарпатті вода від верхів'я до кордону стікає за 12 годин максимум межний період, а при паводку це 6 годин. І потрібно розуміти, що вода, яка накопичувалася від сніготанення, можливо, ще від попередніх якихось років, ця капілярна волога, вона вся була піднята нами, всіма людьми, піднята і переведена в поверхневі стіки, яка дуже швидко стекла. І коли наступає, проходить паводок, і ми очікуємо, що ось гарна погода, ми з вами вийдемо на природу, ми що ми бачимо? Ми бачимо одразу через тиждень, може три дні, ми бачимо вже майже маловодні річки. Тобто ґрунтового живлення вже дуже-дуже мало. Це дуже впливає на зміну клімату, от мікроклімату, та, нашого клімату, клімату в кожному конкретному населеному пункті. Ми вже маємо досить такі великі проблеми в літньо-осінній період з кількістю питної води для гірського населення. Казало би, у нас область найбільше забезпечена водою, більше, ніж в інших регіонах. У нас річок, майже 10 тисяч водотоків, але при тому всьому у нас вже існує така проблема досить стала в сухий період, що не вистачає води. Тому зміни клімату, звичайно, пов'язані з діяльністю не десь там за кордоном, не десь там в Києві. Вони пов'язані безпосередньо і у нас, в наших населених пунктах. Розкажіть і про роботу гідрометцентру. Працівники займаються не тільки прогнозуванням погоди, ну і чи є потреба у фінансуванні? Робота гідрометцентру досить таки широка. Ми займаємося як спостереженням за погодою, так і прогнозуванням. Тобто це попередження про ризики виникнення небезпечних чи стихійних явищ. У нас є напрямок спостереження за забрудненням навколишнього середовища. Досить таки масивний. Найбільша, мабуть, мережа в Україні – це 50 гідрологічних постів, 9 метеостанцій, з яких 3 спеціалізовані, 9 метеопостів є. Тобто досить таки велика гідрометеорологічна мережа, хоча вона майже в 3 рази менша, ніж у наших сусідів, тих же румунів чи словаків, гірська частина, вона покриття має значно густіше мережі, ніж у нас. На жаль, ми держава бідна, не можемо дозволити собі розширення і спостереження за фіксацію цих явищ, які відбуваються, хоча зміни клімату досить активні і все-таки навколишнє середовище у нас не найкраще. По чистоті ми спостерігаємо досить високе забруднення атмосферного повітря. Тому, звичайно, мережу потрібно би було розширювати, зважаючи на сьогодення, на виклики, які у нас сьогодні є. Все-таки гідрометеорологічна мережа повинна, ну, хоча б досягнути рівня наших сусідів. На жаль, поки що в державі така ситуація, що ми на це не сподіваємося. Щодо фінансування, звичайно, складне. Ми всі розуміємо, що не вистачає на основне в державі, це на соціальну сферу, на дороги. І говорити про перспективний розвиток нашої сфери, мабуть, ну, не на часі. Але ми все-таки сподіваємося, що мінімальні такі речі будуть дотримані. Переоснащення служба вже потребує давно. На жаль, з обласного бюджету кошти виділити теж важко, тому що область дотаційна, і ми
розуміємо, якби пріоритети області дещо в іншому. Однак ми пробуємо працювати з обласним бюджетом, подаємо прохання до державного бюджету на покращення фінансування. Ну, поки що боротьба йде не в нашу користь. Перш за все, для області було б цікаво мати дані метрологічного локатора. Тобто сьогодні, на сьогодні Україна є однією із двох держав, які, територія яких не покрита радарним полем. Це Україна і Білорусь. Це дві країни, на жаль, які не спромоглися забезпечити контроль за фактично атмосферою. На жаль, нам цього не вистачає. Пропозиціями такі щодо фінансування цього напрямку подавали до державного бюджету. Ну, вже бачимо, що на наступні три роки цей напрямок не підтриманий. Вже маємо відмову фактично поданих пропозицій на наступні три роки. Цього область не буде отримати, хоча це дуже важливо, зважаючи на необхідність прогнозування і переміщення безпосередньо зон опадів, які несуть стихійні наслідки, от грозові явища, випадіння граду. Це дуже би допомогло нашим працівникам вчасно попереджати населені пункти про те, як розвивається ситуація і куди рухається зона ризику. Поки що, найближчі три роки, скоріш за все, ми не зможемо в цьому напрямку розвинутися. Дуже такий болючий напрямок – це заробітна плата, це одна з нижчих в Україні з усіх сфер, це мінімальна зарплата майже у 70% працівників. Тому це одна із галузей, яка старіє. Ми, на жаль, тут дуже трудомісткість велика, мало автоматизованої роботи, все пов'язано на людському ресурсі. І зважаючи на те, що це галузь не омоложується, значить, скоріше за все, ми будемо мати в найближчі 5 років досить гостру проблему кадрову, адже передача досвіду, все на людському ресурсі, якщо вона не буде зроблена в найближчі 5 років, а це неможливо зробити без підвищення заробітної плати хоча б до середньої по регіону, це призведе до катастрофи. Ви також відстоюєте позицію збереження екології, тож наскільки зараз ми маємо забруднене повітря, ну і довкілля в цілому? Щодо забруднення, ми спостерігаємо за забрудненням як радіоактивне забруднення, так і забруднення поверхневих вод, це забруднення ґрунтів і в першу чергу атмосферне повітря в місті Ужгород забруднення. Ну, щодо Ужгорода, дуже багато було галасу останні роки. Ужгород виходив на перші місця по Західній Україні по забрудненню. Ну, що тут можна сказати? Ужгород – красиве місто, але з досить таки вузькими вуличками, досить таки слабкий вітер спостерігається в Ужгороді через його місце знаходження, розміщення. Фактично для зменшення забруднення, а забруднення у нас, в принципі, у більшості міст України, в тому числі, от зараз вискочила Одеса досить високо по забрудненню, все-таки основним забрудненням, що на сьогодні в Україні є автотранспорт. Автотранспорта дуже багато. Ми маємо все-таки як обласний центр і транзиту дуже багато, які приїздять до нас на роботу чи приїздять все-таки Київ-Чоп-траса, вона дуже близько. І досить багато все-таки забруднення, пов'язаного саме з автотранспортом, з викидами. Ми цього уникнути не можемо. Ніяк. В першу чергу це наші вузькі дороги. Це все-таки
наш рельєф і кліматичні умови, які ми маємо, це майже 60% днів в році, це штиль. Це все призводить до того, що забруднення у нас не відбувається, залишається безпосередньо в місці. Тому моя рекомендація, все-таки, якщо ми говоримо про наше населення, в першу чергу молодь, то треба, якщо і проводити свій час, то подалі від основних доріг Ужгорода. Це можуть бути прогулянки чи в паркових зонах, чи в тих же дворах, воно значно буде чистіше повітря, ніж те, що буде безпосередньо біля центральних доріг, проспектів. Особливо в часи піки, особливо коли спостерігаються якісь затори на дорогах, треба менше перебувати в цих зонах. На Закарпатті часто відбуваються акції, щоб мінімізувати використання пластику. Чи змінилася ситуація? Що потрібно і скільки часу, щоб люди вже нарешті повністю від нього відмовилися? Це стратегічне питання, мабуть, не для Ужгорода, Закарпаття чи України в цілому. Мабуть, це проблема всього світу. Ми бачимо, скажімо, такі вже кроки, які робить Європа по боротьбі з пластиком, заборона поліетилену. Світ не готовий до цього, і в цьому ми повинні розуміти, що замішані не стільки прості громадяни, скільки великі інтереси бізнесу. Ми прекрасно з вами жили у 80-х, 90-х роках без пластику. Ми користувалися посудом скляним, була замінна тара і все було чудово. Так, висока досить таки була ціна і великі затрати були, можливо, на перевезення, але я вам скажу, що це був хороший період в житті планети, і я думаю, що нас ще це чекає попереду, потрібно просто нам всім схаменутися, ми самі не поборемо цієї ситуації. Загалом, якщо говорити про Закарпаття, то ми повинні зрозуміти, що люди відмовитися не можуть, тому що їм нічого взамін не пропонується. Держава в цілому повинна запропонувати щось взаміну. На місцевому рівні, якщо ми говоримо про область чи безпосередньо якесь місто, повинна місцева влада опять-таки пропонувати механізми реалізації. Навіть якщо потрібно в примусовому порядку, тобто якщо ми говоримо про якісь сміттєпереробні сортувальні заводи, то такі рішення повинні прийматися досить, скажімо так, це відноситься до стратегічних питань. Ми потопаємо на сьогодні в смітті, сміття вже не пливе по річках, воно суне вгору. На сьогодні вже навіть вершини гір засмічені настільки, що прикро дивитися, не кажучи вже про річки. От, ми повинні розуміти, що самі громадяни, як би вони не сортували, як би вони не виховували себе і своїх дітей, вони нічого не зможуть зробити, якщо ніхто не буде вивозити це посортоване сміття, і воно не буде йти кудись в переробку. Це є проблемою влади. Вона повинна запропонувати, в першу чергу, механізм чіткий, встановити об'єктивні тарифи і дати нам можливість добровільно включитися в цей процес. Тільки після цього можна говорити про санкції до окремих чи громад, чи безпосередньо осіб, які порушують установлені правила. На жаль, на сьогодні не готова область, не готові населені пункти до того, щоб щось запропонувати комплексну систему управління відходами в області. Я думаю, що таких проблем досить таки багато по Україні в цілому. Звичайно, це знову ж таки кожен
на сьогодні ми живемо таким чином, що ми шукаємо найлегший спосіб прожити цей день. І приходячи в супермаркет, незважаючи на всі свої вподобання і переконання, коли ти поспішаєш, в тебе заплановано ще десяток справ, і в тебе немає часу на те, щоб бавитися з там, тим, щоб брати на розсип товар якийсь, коли він у тебе вже є от під рукою упакований, то навіть самі сумлінні люди, вони ну, не завжди готові до того, щоб зробити цей крок, хоча вони пропагують цей стиль життя. Навіть в Європі, яка ну, настільки озадачена проблематикою виживання, тобто є достатній рівень забезпечення соціальний, люди можуть собі дозволити не думати про те, що прийти з роботи додому і бігти на іншу роботу або робити ще щось, бо вони досить таки комфортно можуть провести свій час після роботи, то навіть там не всі готові до таких кроків. У нас же ж люди біжать після роботи на город, біжать ще на якусь іншу роботу, ну, пробують якимось чином вижити, тому для наших людей це є фактично на сьогодні є таким ну, досить складним викликом для того, щоб ми всі перейшли повністю, відмовилися і таким чином задали тон виробникам. Це можна зробити тільки шляхом того, що товар, який буде в упаковці, він буде ну, суттєво дорожчий від того, що продається на розважування. От, якщо таке буде, то так. Я думаю, що це вплине на наших людей досить таки сильно. Ми повинні відчувати, для нас це важливо. Ну і на завершення, якої погоди нам очікувати найближчими днями? Бачите, як швидко ми перейшли від того, що була дуже тривала дощова погода, і всі просили, ну коли закінчаться ці дощі. І вже от проходить не так багато часу, 10 днів, і ми з вами вже всі говоримо, коли ж буде знову цей дощ. Досить швидко нам напридає однотипна погода. Ну, що сказати, наступний період, який нас очікує, найближчі 10 днів, можна сказати про те, що опадів дуже мало буде. Ми очікуємо проходження вже завтра, в четвер, ми очікуємо в другій половині дня проходження холодного фронту через нашу територію. Фактично це пройде по всьому європейському континенту, з заходу на схід, південний схід пройде холодний фронт, і він принесе довгоочікувану прохолоду, це в першу чергу, і, звичайно, це невеликі, але все-таки опади. Прийдуть також на Закарпатті, особливо ми очікуємо, це південна частина краю, можливо, східна частина краю, опади будуть не всюди і дуже короткочасні. Але зливового характеру з грозами, поки що без раду, не прогнозуємо раду, але ну, опади, скажімо, інтенсивні, короткочасні, але інтенсивні. Кількість опадів невелика. Очікуємо без якихось там високих підняттів рівнів води. Пройдуть вони до вечора фактично всі. І далі буде прохолодна погода. Всі вихідні ми проведемо з прохолодою. Очікуємо температури максимальні денні до 25 градусів тепла на рівнині. В горах температура в день не буде перевищувати навіть 20. В нічні години температура теж опуститься досить суттєво, в горах навіть до плюс 10 градусів буде. Тому довгоочікувана прохолода прийде, правда, вона буде недовго. Вже починаючи з понеділка, ми знову очікуємо підвищення температур до плюс 28-29 на рівнині, і вона теж протримається десь приблизно 3 дні, тобто до вже в другій половині наступного тижня знову ж таки можна очікувати надходження прохолодної повітряної маси.
Це пов'язано з зміною напряму повітрів. Це після цього холодного фронту вітер зміниться виключно на північний, і три дні він такий тип погоди буде впливати на нашу область. Дякую Василю Миколайовичу за цікаву розмову та корисну інформацію. Я нагадую нашим глядачам, ви дивилися програму «Громадський контроль». Не перемикайте!